Хотіла вам розповісти про діток, які зараз перебувають тут, у Краматорську. У них від народження непроста доля, а ще й випала війна. Власне, кому надав прихисток краматорський будинок дитини Антошка, який ще сам кілька місяців тому ховався від гарячих точок тут, у Краматорську, я пропоную подивитися вам у моєму матеріалі. Це Андрій з пронизливими блакитними очима і написом на руці. Він ще досі потребує пустушки, але пережив більше, ніж деякі дорослі. Окупацію, евакуацію, а тоді ще одну евакуацію. Він, як і кілька десятків інших діток, переїхав до Краматорського будинку дитини місяць тому з буремного Донецька. Так, діти. Рухи цих діток сповільнені, ніби вони пересуваються у воді. Все через те, що у ці будинки потрапляють незвичайні малюки. У більшості з них вади розвитку. Вони всіх мамами розвитку. Ну, іноді мама Наташа, мама там Оля, мама Іра по імені, ну, іноді просто мама. Ну, розумієте, у дитини є необхідність кого-то назвати мамою. І от цих особливих діток терористи з Донецька не хотіли випускати. Кілька разів завертали, погрожуючи зброєю. Тож їх перевезли у Маріуполь вночі. А коли й там стало напружено, то манівцями 5 годин перевозили до вже звільненого Краматорська. Звісно, дітям зараз складно, тому що вони за відносно короткий срок перенесли 2 таких серйозних евакуації. Дорога дуже складна була, тяжела. І перша, і друга евакуація були в вечірнє час. То есть, конечно, это сложно. Дети, ну, им тяжело было в дороге, они не понимали, что, куда они едут. Они задавали вопросы, те, кто постарше, могут задать вопросы. Куда мы едем, почему темно, мы не думаем. За такі написи на руках, звичайною синьою ручкою, медичні сестри соромляться. Але їх можна зрозуміти. Дітей у закладі із 40 стало 120. Їх ліжечка стоять впритул одне до одного. У будинку дитини Антошка висить ось цей плакат «Хотім жити дома». Він кількамісячної давнини, коли тут, у Краматорську, панували терористи і хотіли вивезти дітей і персонал до Росії. Але тоді люди виступили проти і фактично під дулами автоматів повезли дітей до Харкова. Тоді їх розмістили у 4 харківських будинках дитини, і вікна ходили до них у гості. Да, моє солнышко, да, какое, да. На самом деле Дима из тех ребят, который абсолютно спокойно отреагировал на новое окружение, новое местоположение, поэтому он психологически перенес это неплохо. Он с нами общается, он эмоционально положителен. Коли в Краматорську все стихло, дітей хотіли повернути, але не встигли. Сюди перевезли маленьких дітей з будинків дитини. 2 з Донецька і 1 з Макіївки. Частково переїхав і їх персонал. Людмила Степанівна залишила в Макіївці сім'ю і поїхала за вихованцями. У них діагноз ВІЛ-інфекція. Знімати заборонено. Тож біля порожніх ліжечок, розповідає, їм допомогли орендувати квартиру, але от зарплати немає вже 2 місяці. Зарплати у нас немає, тому ми живемо як можемо. Сотрудники цього дому дитини Антошки нам, звісно, допомагають. В питанні допомагають нам, підтримки і моральної допомагають, і так допомагають. Крім того, через велику кількість дітей допомоги потребує і сам Краматорський будинок дитини. Найбільше треба підгузки. Щодня 360 штук. І не тільки. Недостатньо нам средств вистачає на моющі средства, на средства личної гігієни дітей, зубні щотки. Нужны зубная паста нужна. Кроме того, дети воспитываются, нам нужны краски, пластилины, кисточки, карандаши, бумага. Незайвими будуть одяг та взуття, а ще антибіотики для ВІЛ-інфікованих діток. Тож допомогти малюкам може кожен з вас, перерахувавши гроші на ось цей рахунок, чи просто виславши посилку за цією адресою. Усі реквізити є на сайті Вікон. А от Катя з батьком допомагає дітям вже зараз. Принесла цілий пакунок речей. Хочу дітям принести всякі книжки, кукли. А чому ти вирішила їх віддати? Тому що мені їх жалко. Мы надеемся, что мы вернемся, мы обязательно вернемся. Просто мы хотим вернуться и быть уверенными, что нашим детям там ничего не угрожает. Оля Кучер, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.